Хотілося б, звісно, підбити остаточні підсумки і говорити про майбутнє після перемоги, але війна триває. Ну, ми всі реалісти, ми боремось і дійсно йдемо вперед. І от на якому етапі ми зараз в різних аспектах, пов'язаних із компенсаціями, і в аспектах, пов'язаних з відповідальністю за злочини. Зараз детальніше будемо розбиратись з нашим співрозмовником. Це Денис Малюська, міністр юстиції України. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане міністре. Добрий день. Давайте з компенсації почнемо. Якщо я не помиляюсь, відносно нещодавно у вас і з колегами з країн групи Семи була розмова про механізм і як його впроваджувати, і про реєстр збитків, в тому числі, ви говорили. Сьогодні 500-й день повномасштабного вторгнення, 500-й день, коли ми підраховуємо до сих пір кожного дня свої збитки, і 500-й день, поки ми шукаємо механізм, як же ж це все проводити. Ми до сих пір не знайшли його? В чому проблема його пошуку? Може, його не існує і потрібно створювати наново просто? Механізм знайдено. Є повне розуміння, як він має виглядати, і, власне, ці жахливі емоційні фотографії, які ви щойно демонстрували. У нас, юристів, ну, зокрема, в мене є трошки професійна деформація, я бачу менше емоцій, я бачу більше доказів. Це, з нашої точки зору, є докази, докази збитків, докази воєнних злочинів, ті матеріали, які ми використовуємо і будемо використовувати з тим, щоб притягнути Росію і топ-посадовців до відповідальності. Власне, щодо механізму. Дійсно, вчора відбулася зустріч у Токіо G7 представників міністрів юстиції, де ключовою темою обговорення було, власне, і реакція юридична на агресію Російської Федерації. Я приймав там участь онлайн, включався, приймав участь у дискусіях. У нас є повне розуміння мети спільної з моїми колегами, і є розуміння, як це має виглядати. Тобто механізм знайдено. Він складається з трьох елементів ключових. Перший елемент – це створення реєстру збитків. Це, власне, всі матеріали, всі відеодокази, фотодокази, докази, покази свідків. Все має підвантажене бути з тим, щоб зафіксувати кожну жертву, кожного пораненого, кожен зруйнований будинок, будь-яку майнову, немайнову шкоду, шкоду, завдану підприємством, шкоду, завдану людям, органам місцевого самоврядування, з тим, щоб цей масив був сформований. Це перший крок. Створення реєстру. Він вже зараз на, скажімо так, десь на середині своєї імплементації. Створено міжнародну організацію, яка називається Міжнародний реєстр збитків. Саме є міжнародна організація, є, власне, сам реєстр. Ця міжнародна організація очолена представником, номінованим українським урядом Маркіян Лучківський, прекрасний юрист, фахівець, який, власне, буде відповідати за імплементацію належного реєстру. І, власне, вже більше 40 країн приєдналися до цього механізму і забезпечують його фінансування і функціонування. Очікуємо, що реєстр буде повномасштабно запущений і створений вже ближче до кінця року, і буде підвантажена інформація з нашого внутрішнього локального реєстру, а також підвантажені інші дані і докази, які будуть наявні. Тобто перший крок – за фіксація усього, що створила Російська Федерація, він уже, скажімо так, гарно розвинутий, ми десь досить на просунутому етапі імплементації. Другий крок, який ми маємо зробити, це створити компенсаційну комісію. Це комісія, яка розгляне вимоги і скаже, скільки кому і що винна Російська Федерація з точки зору компенсації. Теж в нас є розуміння з колегами, питання лише юридичних формальностей, обговорень і дискусій, теж жодних сумнівів про створ, що така комісія буде створена, у нас немає. Ми в процесі дискусії обговорень. Так само ключовий етап по створенню компенсаційної комісії. Очікуємо, що рішення і дискусії відбуватимуться десь наприкінці літа, на початку осені. Третій етап найскладніший. Третій – це наповнення фінансуванням. Відповідно, щоб ті, хто подалися, чи інформація про збитки, які будуть включені в реєстр, отримали належні компенсації. Найскладніше, але воно так само буде вирішуватись по мірі наповнення і визначення розміру збитків. Усі кошти, які зараз арештовані, усі активи, які зараз націоналізуються, кошти від цих активів будуть спрямовуватися у відповідний фонд компенсації і відповідно компенсації сплачуватимуться. Ми зараз працюємо з нашими колегами з Сполучених Штатів. Вони конфіскували нещодавно активи одного з російських олігархів. Кошти від виручення від такої конфіскації в пілотному режимі ми якраз спробуємо відправити
на рахунок, щоб потім цей компенсаційний механізм міг працювати. Але ця сума порівняно невелика з тим, які збитки завдані. Відповідно, звісно, ми працюємо з тим, щоб відібрати усі активи Російської Федерації на Заході і направити їх на компенсації. Є розуміння, що це відбудеться, є різне бачення, як це має виглядати. Чи можна відібрати всі активи разово, відправити на компенсації, чи ці активи будуть заморожені і прибутки з цих, чи проценти нараховані на ці активи будуть виплачуватись Україні поетапно, тоді сума щорічних виплат буде меншою, порядка кількох мільярдів доларів. Чи одноразовий платіж на користь фонду, це тоді мова йде про сотні мільярдів доларів Сполучених Штатів. Ці дискусії тривають, вони не є лише юридичними, вони є радше політико-фінансовими, тому що наслідки такої конфіскації будуть глобальними. Ще ніколи в історії у держави, тим паче держави настільки великої впливової, як Росія, не відбирали суверенні активи за рахунок компенсації. Це абсолютно переворот у всій глобальній системі, і безпековій, і юридичній. Відповідно, дискусії вкрай важкі, тому що усі усвідомлюють, що якщо це трапиться один раз, це може трапитись в майбутньому з будь-ким. Відповідно, ми тут фіксуємось, механізм є, ключик до розуміння, як це має виглядати, є. І наші західні партнери мають приблизно однакове бачення з нами щодо загальної картинки. Така сама історія, власне, з воєнними злочинами. Так само є бачення, як це має виглядати. Можливо, наші глядачі помітили новину про створення відповідного органу, який збиратиме докази злочину агресії, розташований буде в Гаазі. Відповідно, наш генеральний прокурор відкривав, запускав цей орган у Гаазі за підтримки наших міжнародних партнерів. Відповідно, ми також працюємо над тим, щоб усі злочини, які вчинили росіяни, пов'язані з війною, вони були покарані. Це стосується як українських розслідувань в національних судах і Національною прокуратурою, ДБР, СБУ, Нацполу, які ведуть. Це стосується розслідувань, які ведуться в наших країнах-партнерах, наших союзниках, національні розслідування. Є розслідування Міжнародного кримінального суду, безумовно, всі чули про новину, виписаний ордер на арешт Путіна. Відповідно, так само абсолютний переворот у свідомості і взагалі правовій системі, тому що Міжнародний кримінальний суд ще ніколи не видавав ордер на арешт будь-якого керівника держави поза межами Африки. Ніколи це не відбувалось стосовно такого високопосадовця, будь-якого високопосадовця країни, члена, постійно члена Ради безпеки ООН, тим паче ядерної держави. Це ніколи не було раніше. Зараз це вже маємо реальність. І так само це там величезні кілька кроків з тим, щоб побачити Путіна на лаві підсудних, якщо, безумовно, він не загине раніше. Пане Денисе, давайте у нас ми почекайте. Ми ще тут з грошима не розібралися. Я все вас по грошах хочу спитати. Ви вже Путіна судите. Почекайте ще. Це пов'язано. Ну а чому ви проти посудити Путіна? Ні. От, бачите, я теж не проти, але я думаю, що моє правосуддя трохи відрізнятиметься від того, яке прописано в міжнародному юридичному законодавстві. Це ще моє з його Микитине, то взагалі та. Зрештою, пане Денисе, а тепер до серйозного. Дуже важливо не те, щоб наші партнери були на одній хвилі, а щоб було зрозуміло, що заарештовані і заморожені активи, вони реально можуть стати грошима і будуть інвестовані в конкретні квартири, в конкретні будинки, вибачте, в конкретні теплостанції, в конкретні шляхи і дороги. Оцей механізм потрібно розуміти, чи він взагалі в світі існує, раз. І що робити з такими людьми, як, до прикладу, Абрамович, який з одного боку сказав, так, звісно, я віддам гроші від продажу Челсі на відбудову України, але давайте так, щоб постраждалі росіяни теж їх отримали. Як з цим питанням? Правильне запитання. Ще раз нагадаю, механізму раніше ніколи такого роду механізм не застосовувався з тим, щоб такі кошти відібрати. З позитивного, перше, що не дискутується і вважається аксіомою, кошти Росії, суверенні кошти, повернуті не будуть. Це питання, навіть яке не підлягає якійсь дискусії. Єдине, що я побоюся, але знову ж таки, це тема не юридична, а радше політична, яка залежатиме від параметрів нашої перемоги, це щоб раптом це не стало якимось питанням для перемовин чи то з Російською Федерацією, чи то з
там наступним очільником після Путіна, щоб це не було якимось розмінною монетою. Але давайте оцей сценарій ми відкладемо в сторону, поки що він не виглядає реалістичним. А що точно зрозуміло? Кошти не повернуться Російській Федерації, кошти залишаться замороженими. І далі є кілька варіантів, щодо яких зараз західні лідери дискутують. Перший варіант, найбільш оптимістичний, за який ми, власне, адвокатуємо, це щоб одразу усі кошти, які зараз наявні на Заході, це більше 300 мільярдів доларів Сполучених Штатів, були переведені в фонд компенсації. Це наш там найоптимістичніший сценарій, який ми адвокатуємо. З іншого боку, я не можу сказати, що це є нашим завданням мінімум, чи ми не можемо трошки поступити. Чому фізично витратити 300 мільярдів доларів одночасно на територію України, відбудувати заводи, фабрики, будинки, житло чи там будь-що, нереально. Тобто наша спроможність витрачати кошти має свої ліміти. Відповідно, мова йде про максимум кілька десятків мільярдів доларів на рік, які Україна спроможна інвестувати в відбудову. Поки що, принаймні. Можливо, на наступних етапах такі темпи зможуть збільшитися. Але це природньо. Жодна країна практично не може проковтнути одразу разово 300 мільярдів доларів Сполучених Штатів. Країна за однаковими приблизно показниками, як Україна. А песимістичний сценарій, пане міністре? Песимістичний сценарій? Так. Песимістичний сценарій теж існує. Це, знову ж таки, це не мова про повернення коштів Російської Федерації. Вони залишаться там. Але скільки ми з того отримаємо? Напевно, що найпесимістичніша тема, яка зараз озвучувалася, це направлення Україні доходів від управління цими російськими коштами. Наприклад, ці кошти все одно знаходяться на банківських рахунках за кордоном, і на ці кошти все одно нараховується певний відсоток. Мова йде, наприклад, про запровадження податку якогось, а надходження від якого будуть спрямовуватись в Україні з тим, щоб Україну відбудовувати. Знову ж таки, песимістичний сценарій, це означає, що Україна отримуватиме кілька мільярдів доларів на рік на фонд компенсації. Це теж дуже багато, в реальності дуже багато. Але, безумовно, цього явно недостатньо для того, щоб в осяжному періоді відбудувати нашу країну. Ми, безумовно, вимагатимемо, проситимо наших партнерів бути радикальнішими. А можете сказати, щоб... пане міністре, хто адвокатує ось цей песимістичний для нас сценарій? Чи не розкриєте? Ні, як не адвокатують? Зараз це одна з офіційних пропозицій Європейської комісії, як розглянути можливість такого сценарію, не погоджена абсолютно з членами Євросоюзу. Тобто це не є позицією Євросоюзу, не є позицією Європейської комісії. Це одна з ідей, яка на столі, ідеї, яку найлегше з юридичної і політичної точки зору імплементувати вже зараз. Це можлива опція так само, як, наприклад, перший крок. Тобто, щоб ми не сиділи, не дивилися на ці сотні мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки, розміщених на банківських рахунках, а вже зараз з них почали отримувати якісь кошти. Тобто це, як перший крок, теж, в принципі, прийнятний, поки ми не підпишемо і ратифікують країни-члени угоду, де буде передбачений інший механізм, коли все-таки кошти будуть перераховані в Україну, а не залишатись замороженими в країнах Заходу. Тобто це все одно теж непоганий варіант. Відповідно, зовсім песимістичних сценаріїв, які б казали, що все погано, не буде результату, я поки що їх не бачу. Єдиний максимально песимістичний сценарій з точки зору отримання російських коштів може бути, якщо результати нашої перемоги не будуть прям вкрай і мега крутими, і західні партнери десь, як кажуть, моргнуть або здадуть задню. Але це поки що не виглядає як реалістичним сценарієм чи сценарієм, який має багато шансів на реалізацію. Поки що наші перспективи я оцінюю досить оптимістично. А як щодо компенсації людям? Зрозуміло, що немає розрахунку і немає, певно, в світі калькулятора, який розрахує вкрадене життя. І ми говоримо зараз не лише про 500 днів, а про всі ці майже 10 років, які ми живемо у війні. Але люди ж можуть, чи мають, чи потрібно зараз подавати індивідуальні позови до країни-терористки? Ні, зараз подавати такі позови не має жодного сенсу.
держава подбала про усі можливі сценарії, усі можливі шляхи з тим, щоб такі позови подати за наших громадян. Перше ключове, це стосується заяви до Європейського суду з прав людини. Громадяни теоретично так само можуть звертатися, але у цьому немає сенсу. Є міждержавний позов України проти Росії, він розглядається у Страсбурзі. І, відповідно, ми до своєї заявки додамо вимоги про компенсацію абсолютно всім всіх постраждалих. Відповідно, тут жодної реакції, жодних необхідності від наших громадян подавати, звертатися з вимогами немає. Більше того, немає так само жодного сенсу звертатися до українських судів. Існує практика, коли українські громадяни зверталися до українських судів, і українські суди навіть виносили рішення на користь наших громадян про відшкодування шкоди і стягнення із Російської Федерації. Але сенсу великого в тому теж немає, тому що рішення то можна отримати, а як його виконати, механізмів не існує. І, відповідно, якщо такі механізми з'являться, вони точно з'являться, вони будуть передбачення, їхня робота саме у ракурсі, який я щойно описав. Тобто звернення громадян до відповідного реєстру або українського, або міжнародного, розгляд справ компенсаційної комісії, яка, власне, і прийме таке рішення. Тобто громадянам зараз звертатися з окремими позовами в міжнародні чи українські судові інстанції немає жодного сенсу. Є сенс подавати докази до українського реєстру, такий зараз існує, і, власне, є відновлення програма, яка зараз почала працювати, вона якраз розрахована на те, щоб виплатити певні базові компенсації, наприклад, за зруйноване чи пошкоджене житло українським громадянам, не очікуючи, поки Росія сплатить репарації. Справа в тому, що у нас вже є кошти, виручені від продажу російських активів, мова йде про десятки мільярдів гривень. Так само є кошти, які перерахував у відповідний фонд на програму «Євідновлення», які направлені в Національний банк України. Відповідно, з них будуть, і зараз вже запущена програма з тим, щоб відбудовувати житло, і постраждалі отримали відшкодування. Є програма бюджетної підтримки постраждалим так само внаслідок російської агресії, і ці кошти, які виплачує державний бюджет, ми так само включимо у лічильник з тим, щоб врешті-решт їх виплатили, компенсували вже в державному бюджету так само Російська Федерація. Тобто певні базові вимоги, певні базові потреби покриває український бюджет за власний кошт, але ми все одно їх потім врахуємо в механізмі відшкодування. Що стосується сум відшкодування за життя, за здоров'я, це вже пройдений етап для юристів і міжнародних, і українських. Безумовно, з етичної точки зору, з точки зору ціннісної, життя чи здоров'я не повернеш, воно безцінне. З точки зору нас, цинічних юристів, порахувати можна все. Ми знаємо, як рахувати вартість життя, як вартість здоров'я рахувати. І всі ці суми будуть пораховані і включені до відповідного реєстру, і так само виставлені Російської Федерації для оплати. Пане міністре, повертаючись до злочинців, у нас буквально хвилина-півтори залишається для того, щоб почути вашу відповідь. Скільки вартує життя Путіна? Та ні, я стосовно отих, проти кого заводять справи, знаходять докази, так, і передають всю цю інформацію міжнародні органи. Можете роз'яснити паралельно з передачею цієї інформації, ну, от про ті чи інші терористичні акти, вбивства, так, чи будь-які інші злочини проти людства, проти громадян, паралельно з передачею до міжнародних судів ці справи передають, ну, до прикладу, в Інтерпол, щоб оці товариші потім не літали по Туреччинам і іншим країнам з виходами на різні моря і не відпочивали, і не показували потім відео нашим громадянам зі своїх телефонів чи фото, де вони хизуються тим, як вони, тут я зацитую, хом'яків вбивали. У тих, хто приймає активну участь у агресії проти України, немає жодних шансів подорожувати безпечно країнами Європи чи країнами нашими союзниками. Тільки вони туди потраплять за допомогою Інтерполу чи без допомоги Інтерполу, у нас все одно є механізми взаємної правової допомоги, ми їх дістанемо, звідти витягнемо. Тобто на подорожах у країни-партнери, країни-союзники, можна їм ставити точно хрест. Чимало країн, які ратифікували Римський статут, і які так само виконають відповідні арешти, які виписані Міжнародним кримінальним судом, це, власне, вже тепер перепона для Путіна подорожувати. Але, знову ж таки, наскільки я розумію, Міжнародний кримінальний суд не збирається обмежуватись однією справою проти Путіна і не обмежується лише Путіним. Тобто нас чекає зростання кількості справ,
у міжнародних інстанціях очікує зростання кількості арештів, виданих як українськими судами, так і іноземними судами. Тобто ця справа – це як величезний корабель. Якщо його важко запустити, важко розігнати, але якщо він вже пішов в плав і напрям обрано, його практично неможливо зупинити. Тобто перемовини щодо там, не знаю, активів російських, перемовини щодо постачання зброї, це вирішують політики. Політики можуть дозволити або не дозволити, погодити якісь параметри. Якщо мова йде про судові справи, про кримінальні провадження, якщо вони вже почалися, жоден політик його не зможе зупинити і не зможе це зробити предметом для перемовин, для припинення війни чи з тим, щоб Росія вивела, наприклад, свої війська. Кримінальна справа, якщо вона вже є, якщо суд почав її розглядати, цей процес не зупинити. І тому можна сміливо сказати, що активістам агресії вже на Заході зась. Туди вони вже не потраплять. Якщо потраплять, вони там залишаться, але вже не так, як вони планували. Спасибі вам за те, що доєднались до ефіру. Міністр юстиції України Денис Малюська був на прямому відеозв'язку.